Народний прогноз погоди. 11 вересня відзначається свято усікновення голови пророка, предтечі і хрестителя Господнього Івана. День 11 вересня завершує літо. Іван пісний прийшов, літо красне відвів. Наші пращури у цей день слідкували за журавлями. Якщо з Івана пісного журавлі полетіли на південь, то осінь буде короткою, а зима – ранньою. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я, її ведуча Ксенія Грищук. Пропоную вам прогноз синоптиків на вівторок, 11 вересня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень переважно без опадів. Температура повітря вночі становитиме від 6 до 11 вище нуля. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 19 до 24 з позначкою плюс. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це насправді королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 11 вересня протягом доби синоптики обіцяють ясну погоду. Вночі та вдень опади не передбачаються. Температурні показники вночі коливатимуться від 8 до 12 вище нуля. Вдень 20-24 з позначкою плюс. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Одинадцяте вересня. Івана Пісного. Усікновення глави Іоанна Хрестителя. У цей день не працювали. Їли лише пісні страви. Чоловіки і хлопчаки мили голову, але не голилися і не стриглися. Не годилося дивитися і у дзеркало. Хліб не різали, а розламували. Варили картоплю в мундирах, пекли гарбузи. Не брали до рук нічого гострого. На Івана Пісного, як і на Івана Купала, збирали цілющі рослини. Але вже не трави і квіти, а коріння. Його потім настоювали на міцній горілці і лікувалися протягом року. З 11 вересня починається довгоочікуване бабине літо, яке триває до 22 вересня. За метеорологічними спостереженнями, День Івана Пісного остаточно завершує літо. Грім у цей день віщував божественне щось на довгу й теплу осінь. З цього приводу існує прислів'я: «Загримів головосік, тепла прибавить рік». Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Грищук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре. Побачимось. Па-па.